Ми вітання усім глядачам. П'ятниця, завершуємо тиждень і підводимо риску під подіями дня сьогоднішнього. Зокрема, будемо говорити про таке. В управлінні Міндоходів області новий керівник. На площі Театральній організували акцію до Міжнародного дня боротьби зі СНІДом. Більше про неї далі я, Роман Гах. В головному управлінні Міністерства доходів у Вінницькій області призначили нового керівника. Ним став Геннадій Федик, який з червня цього року обіймав посаду начальника Вінницької митниці Міндоходів. Представляв нового очільника заступник Міністерства Міндоходів України Степан Дереволков. У своїй промові він пояснив, що такі кадрові зміни пов'язані насамперед із рядом зауважень на адресу управління з боку міністерства, і також він наголосив на персональній відповідальності Геннадія Федика, а також озвучив перед ним ряд завдань першочергових із боку міністерства до управління в лиці нового керівника. Геннадія Федика із таким призначенням вітали губернатор Іван Мовчан, голова облгради Сергій Татусяк, народний депутат України Микола Джига, а також Вінницький міський голова Володимир Гройсман. Усі зусилля ми будемо направляти на виконання завдань, визначених стратегічним планом розвитку Міністерства доходів і зборів. А це перш за все створення максимально сприятливих умов для ведення бізнесу, вдосконалення сервісних функцій, боротьба з корупцією та тіньовим сектором економіки. Це забезпечить зростання стабільного зростання добровільної сплати податків і зборів, сприятиме покращенню фінансової забезпеченості виконання соціальних ініціатив уряду і місцевих територіальних громад та підвищить рівень інвестиційної привабливості як Вінницької області, так і держави в цілому. Коли змінюються керівники, вони мають надати імпульс на зміни саме в кращий бік. І я думаю, що у Геннадія Петровича, як у керівника, так і у колектива є всі можливості стати кращими. Зрозуміло, що ви сьогодні виконуєте дуже важливу функцію для держави і для суспільства. І я би сказав функцію, яка, може, і неоднозначно сприймається. Але знайти баланс між виконанням завдань і відношенням в суспільстві – це, я думаю, що головне завдання вашої структури. На площі Театральній вінничани сьогодні могли безкоштовно здати кров, а також пройти тест на ВІЛ-інфекцію. На Парижі працювала спеціальна мобільна амбулаторія. Акцію, яка розпочалася о 12-й годині дня, присвятили до Міжнародного дня боротьби зі СНІДом. Наш репортер Роман Гах продовжить тему. У цю неділю, 1 грудня, відзначатимуть Міжнародний день боротьби зі СНІДом. Напередодні цієї дати на площі Театральній організували акцію. Ось у цій машині усі бажаючі могли здати тест на ВІЛ-інфекцію. Вінничанин Анатолій Гусак – один з тих, хто скористався послугами мобільної амбулаторії. За його словами, кров для тесту на ВІЛ-інфекцію він здає не вперше. Зараз таке час, що не можна нікому довіряти просто. І здавати кров – це для себе, щоб знати свій статус. Це тут... Нема нічого такого страшного. Звичайна процедура забору крові. Приходить людина, лікар-психолог консультує, написує направлення, людина сідає і, звичайно, набирає кров з вени в кількості 4 мл і капає на швидкий тест. Швидкий тест дає ймовірність 98%. Тобто, щоб 100% був вірний результат, ми його проводимо в нас в центрі СНІДу. Тобто, на другий день ми веземо кров і там робиться аналіз. За статистикою, в Україні щорічно виявляють понад 20 тисяч ВІЛ-інфікованих. Наразі на Вінниччині зареєстровано близько 3,5 тисяч людей, хворих на СНІД. Саме головне, щоб ми чітко розуміли, в Україні і так само на теренах нашого регіону головний шлях передачі ВІЛ-інфекції – це статевий шлях. Тобто, більше 60% всіх нових випадків ВІЛ-інфікування вони пов'язані зі статевим шляхом. Тобто або безпечна, або небезпечна поведінка. Акція на Театральній площі тривала з 12 до 18 години. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Вінниця стала третім містом, куди завітав всеукраїнський тур проти булінгу. Булінг – це насильство в учнівському середовищі. Інакше кажуть, це коли школярі ображають одне одного або знімають шкільні бійки на відео. Захід проти такого явища проходив сьогодні у 23-й школі нашого міста. Дітям спочатку розповіли про альтернативи вирішення суперечок. На цей захід також запросили боксера В'ячеслава Узілкова. Він у чергу висловив своє ставлення до такої справи, як булінг. Такий тур стартував в Україні 25 листопада, має завершитися всередині грудня цього року. До Вінниці до цього такі заходи проходили у харківських, а також київських школах. Ми вже маємо досвід проведення цих акцій протягом туру для 5-х класів, для 8-х, 9-х. І сьогодні у нас старші 9-ті, 10-ті. Наступного тижня матимемо Львів 6-ті. Відповідно, абсолютно різні вікові групи, але тим не менше, поки що ми бачимо дуже позитивний фідбек. Звичайно, ми не можемо підписатися, що це буде за чарівним помахом палички одразу великі зміни, але тим не менше ми сподіваємося, що принаймні до цих учителів, до цих школярів ми достукалися. Вообще сила никогда ничего не решалась, надо решать все умом. А силой и каким-то, не знаю, глупостями решить проблему, это ты не решишь, ты только породишь еще больше агрессии. Поэтому агрессия никогда не решит проблему. Только порождение будет агрессия. Агрессия порождает агрессию. Злость порождает зло, а надо больше добра и мира, и дружбы. Ось такими подіями відзначився день сьогоднішній. Усі новини нашого міста ви зможете знайти на сайті нашого телеканалу, адреса якого зараз на ваших екранах. Я раджу вам не перемикатися, адже одразу після випуску новин до вашої уваги ексклюзивний фільм під назвою «Вінниця 20 років», де ви зможете більше дізнатися про історію нашого телеканалу. Вже на наступному тижні в ранкових новинах із вами мій колега Вадим Потатуєв. На підсумки дня буде підбивати Олена Гук. Я дякую за те, що ви впродовж цього тижня були із нами і бажаю всім гарних вихідних попри погоду. Останній день осені цьогоріч прогнозовано буде хмарним з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду, вночі 0-2, вдень +2, +4 градуси.